Ми з вами думали, а воно само собою все вирішилось. Привіт! Ви на каналі Олена і Кролі. Ми з вами думали, що робити з тим гніздом, щоб кіт не достав. А ви знаєте, що ластівки, вони дуже розумні виявились. І вони зробили гніздо, роблять в іншому місці. У мене тут висів зверобій. І вони вирішили тут зробити гніздо. І тут же кіт не достане. Він не підпригне. І вони собі роблять тут гніздо. Я така рада, що ви навіть не можете собі уявити. А я вже думаю, які сітки робити, що, як. А воно все вирішилось. Дякую вам за поради, за підтримку. Ти теж радієш? І вона радіє. А дивіться, як вона радіє. Радіє моя дівчинка. Всім дякую, папа. З вами була Олена і Кролі. Пишіть мені.